Найвідоміший в світі анонімний художник Бенксі показав, як зробив картину, що самознищилася після продажу на аукціоні в Лондоні. Робота «Дівчинка з кулею у вигляді серця», вміщена в товсту позолочену раму, була продана майже за 1 мільйон фунтів. Але як тільки аукціоніст оголосив, що лот проданий, рама задзищала і картину почав розрізати захований всередині механізм. Ймовірно, його провів в дію сам Бенксі, таємно присутній в залі. Однак картина не була знищена повністю. Після цього вона отримала нову назву «Любов у сміттєвому кошику» і подорожчала вдвічі. Сам Бенксі запевняє, що так не повинно було статися. У своєму інстаграм художник зазначив, що аукціонний дім нічого не знав про його задум і запевнив, що картина була розрізана по-справжньому, всупереч теоріям скептиків.